Згідно з оперативною інформацією, всі дільниці в Чернігівській області розпочали свою роботу. У нас 1092 дільниці, тобто всі приступили до роботи, вибори розпочалися. В списках виборців 809 700 виборців. Значить, вибори проводяться по 6 округах. Відкрилися всі дільниці, порушень на даний час немає. У порівнянні з іншими областями, я вже бачу, є інформація і щодо фотографування бюлетенів і багато інших порушень. Загалом за всю кампанію з початку передвиборчих перегонів було до поліції надійшло 259 повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства. Було відкрито 21 провадження. Наразі триває, Чернігівщина проводить розслідування у 14 провадженнях. Одна дільниця по місту Мана розпочала своє засідання трошки раніше призначеного терміну. І саме на цій дільниці, яка відкрилася вчасно, за 50 хвилин з 2202 осіб проголосувало аж 95. Був такий трошки ажіотаж.